Привіт, Україно! Сьогодні зробимо невеличкий огляд наших озимих зернових. Після внесення добрив азотних навесні, сьогодні це у нас десь 20-22 дні після внесення. Зараз ми знаходимося на полі з ячменем озимим. Ну, точніше, він дворучкою вважається, але сіяли його на зиму. Майстер зернограду, по-моєму, така у нього назва. Він нас, в принципі, влаштовує по врожайності, по розвитку, там, по всім характеристикам. Ну, картинка помінялася. Тут ми закладали досліди, хто пам'ятає, з карбамідом, з внесенням карбаміду 170 кілограмів фізичній масі і 120-130 селітри. Ну, окремо я маю на увазі, робився контроль. Почали карбамідом, а продовжили селітрою. Різниці поки що ми не бачимо. Ось десь я ходжу, десь тут недалеко від межі, але різниці поки що по розвитку, там по кольору немає. Єдине, що покажу вам, якщо не забуду, якщо вийде, це на пшенички. Ми залишали контрольку, щоб для цікавості, як побачити пшеничку, розвиток пшенички побачити без внесення і з добривами. Є різниця, по кольору точно є. Ми там трошки полоску заставляли, метрів за 20, шириною це XZ3,6 на прохід, щоб чисто подивитися на це діло. Наочно це видно, я думаю, на камеру теж буде видно. По ячменю ось таку картинку спостерігаємо. Нічого, розвивається, вже зелененький, красивенький, якби нам подобається. Бур'янці почали лізти, але ще трошки зарано їх обробляти, тому що у нас так холодно було, це сьогодні так сонечко вийшло тепленько. Якщо буде продовжуватися така погода, то десь через дня 3-4, можливо 5 будемо обробляти. Але точно не сьогодні і не завтра, тому що, по-перше, дощики пройшли. Вологи багатенько зараз в даний момент. І плюс те, що бур'янці тільки-но вилазять. Я ось зараз намагаюся спіймати хоч одного, щоб вам показати, до чого я веду. Але, ага, ось, знайшов, зараз намагатимуся вам продемонструвати. Ось манюні, бачите, який він? Тільки-тільки-но, буквально він, напевно, ну, може, вчора виліз. Ось по центру екрану. Ну, це ще рано, тому що інші теж будуть вилазити і нам створювати проблеми, якщо ми зробимо обробку від бур'янів зараз. Картинка по полю приблизно однакова, якби я зайшов плюс-мінус в одне, і, ну, в одне показове місце таке. Коптера ми не брали, бо вітер і час, якби, то таке діло. Може, пізніше будемо знімати, але от для такого огляду бачите, що ряди замикаються вже, змикаються потихенечку. Нам це теж подобається з урахуванням того, що тут 15-сантиметрове міжряддя і десь від 40 до 45, там 47 штук на погонний метр висів був. Тому кущення достатньо таке цікаве, достатньо гарне. Халявний бензин, да? Халявний. Опа! Транспорт младшого агронома. Не тряси, я не можу кадр виставити. Стабілізація не робить. Ой. Так, ось ячмін, це від балки тут. Ну, в принципі, вигляд такий же, як і там, як я й показував. Якщо ви щось зуміли розгледіти. Економія? Щоб назад не пхати. Так. Що ми? Значить, пшеничка наша після соняшників. Тут розвиток теж непоганий, в принципі, як бачите, і по кольору, і все. Візуальна складова, якби, радує. Ряди теж змикаються. Ось така картинка загалом. Ну, є десь місця, можливо, тут земелька трошки гірша, не так розвивається. Але загалом все рівно картинка більш ніж задовільна.
По бур'янам і по всьому зараз. Тут і соняшники вже видно трошки пішли, але знову ж таки декілька днів даємо на розгін їм. І тоді вже будемо обробляти. Зараз іду, намагаюся спіймати, ну щось. Ага, ось о. Є. Ось о, соняшники пішли вже. Це теж, якби я думаю, це пару днів вони тут на поверхні вже приблизно. Ну, може, до 3 діб максимум, не більше. Бур'янці ось о. Мілкотня теж. Ну от, ось, дивіться, от, приклад, тільки-тільки вилазить. От класно, це декілька днів, ось ми ще дамо їм часу. Ну, якщо все вийде так, як ми хочемо. І якраз буде класно. Обробка буде вчасно. Бо зараз, ну, реально, ранувато, якби. Може бути таке, що буде друга хвиля, і потім що тут буде? Буде купа проблем. Трішки глянемо на рихлення. Тут теж, по-моєму, бур'яни пішли. Це тут знизу у нас кукурудзи буде гектарів 7, а вище демо Євросем. Хто пам'ятає відоси, хто дивиться, а хто не дивиться, будь ласка, подивіться. Там багато чого є цікавого. Ну, за бугром тут буде, ну, то пізніше покажемо. І ось на рихленні було ж баранування. І ось скільки часу пройшло. І ось наші жителі тут, як тут. Навіть десь я амброзію бачив, ну, лободу бачив, тут наші постійні глядачі, скажімо так, чи жителі поля, краще так висловитися. І ось вони теж, ну, культивацію тут, звісно, теж планується проводити. Ось амброзія вже пішла теж. Ну, хай ростуть. Підростають. Малеча, ось дивіться. Ну так, чи маленько, я б сказав. Ну, можна було якби баранування провести, але вже строки підганяють. Уже 22, по-моєму, сьогодні квітня. Ми зазвичай з 20-го, там от минулому році, по-моєму, в 20-х числах культивацію проводили, потім посів кукурудзи. А соняшники вже в травні, ну то таке. І тому немає зиску заганяти сюди зараз борону знову. Краще вже перед посівну культивацію одну. Міленьку, сантиметрів на 5. Рихлення у нас в цьому році рівненьке. Як бачите, ось дивіться на камеру, рихлення робилось ось так. Ось так, ну як я дивлюсь зараз камерою, пам'ятаєте. І тому особливих якихось кренів, ям, бугрів не спостерігаємо. Так, як відоранки точно. Тому по діагональці вжарим культиватором, все буде пісенька, все буде класно, як повинно бути рівненько, красивенько і чистенько. Для кукурудзи саме те. І знову ж таки буде проводитися культивація, скоріше за все, тільки під кукурудзу. А вже під соняшники буде видніше чи пізніше. Ну, чи може буде, не можу сказати точно, але тим не менш, на сьогодні така відповідь у мене на це питання, кому буде цікаво. Підсихає швидко. Але дивіться, що це у нас сьогодні. Та ну, теж через пару днів раніше сюди не заїдеш. Так що якось так. Їдемо на пшеничку після кукурудзи, там де у нас контролька по добривах, де немає взагалі нічого. Пшеничка після кукурудзи, я думаю, всім зразу в око кидається ота полоса зліва. Це є наша контролька. Чисто, ну, вимикали сівалку тут на цій відстані, щоб, ну, звісно, тут і дурному ясно, що різниця буде, але тим не менш вимкнули, проїхали, ну тут метрів 20, може, метра 3, ну, на прохід один сівалочки. Проїхали і зоставили. По місцю, де ось 120-130 кілограмів селітри сівалочкою вносили, ну, сіялось воно все з добривом восени, а весною, це ж єдина відмінність, не буде зараз отам добрив. Зараз і покажу це все діло. Спочатку дивимося там, де якби все нормально, теж ряди змикаються, пшеничка росте по бур'янах. Тут така сама історія, як і на ячменю. Так само і тут по пшениці. А ось, що ми маємо. Ось дивіться. Вона, по-перше, що колір, по-друге, менше зростом. От по ліву і по праву сторону, там, де добрива були, пшениця більше зростом.
Тут ось, якщо бачите, рідкувата, це тут купа була бадилля. Ну, ми то розгортали, але тим не менш, бачите, трошки рідше якби впало. Оце ж, я маю на увазі, візуальна складова складається, що тут маловато пшениці. Ну, воно так і є, тому що купа була. По ліву сторону, ось дивіться, якщо дивитися, нормальний прохід ось. Право і ліво, дивіться, який контраст. Ось вам і азотні добрива. І здавалось би, якби попередник кукурузка там не наче і краще, але тим не менш, без азотних добрив нікуди. Наші експерименти, там карбамід, селітра, це ще питання відкрите. По ячменю ми гіршої, ми отакої картини, скажімо так, не бачимо. Ну, скажімо, на місці, де внесли карбамід, ячмінь не такий, він не виділяється, він однотонний там весь, в принципі, ми візуально проходили. Єдине далі, що там буде по врожайності. Так як ми ж від межі, від сусідів справа там відмічали пару, 2,30 там, по-моєму, гектарів. Але, тим не менше, карбамід, я думаю, що, можливо, не вступає селітрі в даному випадку, в даному методі внесення, тому що ми не бачили там ось такого контрасту, який спостерігаємо тут і який я вам зараз тут і показую. Ось бачите, це вам не здається, це воно так і є, по праву, по ліву сторону. І он там воно кінчається, он бачите. Це ж там звідтіля вимкнули, чи відсюди, я не пам'ятаю, откуда ми заїжджали, чи відсюди зразу просто не вмикали, а там аж вимкнули сівалку вже в роботу. Не пам'ятаю точно, але суть точно та, що ми залишали, це невеличку якби таку контрольку. І маємо результат. Воно і в збиранні теж, в жнива теж воно нікуди не дінеться, вона тут слабенька пшеничка і буде по-любому. Так що, отакі справи. Ну, звісно, витрата палива буде, яка знає яка. Кілометраж одматує заднім ходом, а потім каже, що він багато жере. Хорош, бо ми зараз додому так доїдемо. І неначе нікуди не їздили. Вперед давай. Пшеничка після сої. Технологія та сама. Посів, там добрива і селітри 120 весною. Ну, так. Не бачу особливої прям, ну, вау, різниці, але, ну, ряди зімкнуті, почуваю себе більш-менш нормально на візуальну складову, якби це я зайшов з іншої сторони, ми понад посадкою ж вертаємося додому, це з іншої сторони, то я тоді від асфальту отам десь був приблизно, ну, де великі дерева оті, а це зараз з цієї сторони зайшов через лісосмугу, коротше кажучи. Ось так приблизно це все діло виглядає. Ну, непогано ось, якщо на цю сторону повернутися за сонцем, щоб видніше було. Загалом більш-менш нормально. По бур'янах теж іду от так само маленькі де-інде там були якісь і все. Ну, рановато, рановато ще оприскування проводить через декілька днів. Займемося цим питанням, але точно не сьогодні. І не вчора, як то кажуть. Ось так. Ось такий огляд. Більш-менш ми задоволені таким виглядом зовнішнім. Спостерігаємо далі. До побачення.